В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогоднішню іменно проповідь я хотів би іменно почати з теми свободної волі, як вона може коригувати наше життя, як вона може впливати на нашу духовну життя, як вона може продвигати нас до Бога, і в чому бувають іменно темної сторони іменно цього питання. Творець, коли задумував іменно людину як образ Божий, він в неї вселив іменно велику якість, велике свойство – це свободна воля. Коли людина вже родилася, коли вона возростає, мужніє, і ця свободна воля розвивається в її духовних, душевних, тілесних свойствах. І коли людина вже приходить в зрілий такий возраст, вона іменно вже починає розуміти іменно все буття, всю вселенну, сприймає все навкруг себе іменно з точки зору як познавальної. Но Творець дав нам свободну волю перших для того, щоб ми пізнали іменно Бога і щоб могли війти в соприкосновення з Ним для того, щоб нам самим обожитися, щоб нам почати жити по Божим заповідям і йти до Бога. Тому основа свободної волі в Бога була заключена в цьому. Тому що Адам і Єва, вони, коли були в раю, вони общалися з Богом, як ми з вами всі общаємося. Тому перше свойство людини, в людині, який є дух, душа і тіло, дух повинен восприйняти Бога, Божу благодать і почати іменно своє життя до Бога. В незалежності, коли він познає Бога. Тому що Бог говорив, що дам зарплату і тому, хто трудився 10 годин, і тому, хто трудився 1 годину, одна буде зарплата. Це іменно Царство Небесне. Тобто Господь приймає людину в будь-якому возрасті і в будь-якій якості. Тому для людини важний момент, елемент цього буття – це пізнати Бога і почати іменно шлях до Нього. Пізнавання Бога проходить іменно в євангельських словах, коли людина читає Євангелія, слухає Євангелія, і вона починає задумуватися над своїм життям, над сьогоденням, над вічності, тоді до неї приходить віра, тоді до неї приходить осознання того, що їй необхідно іменно йти за Богом. Тому що другого виходу в її душі, в її сьогоденні немає. Тому що в вічності людина не може поняти, яка її роль чекає. Тому що мало хто думає, що він помре і його тіло іменно в могилу зариють і вже людини не буде в вічності. Тому багато ж людей мають сім'ї, мають зв'язки, мають іменно
якісь добрі діла для того, щоб вони надіялися, що у вічності це буде мати якесь значення. Тому Бог так сотворив, що ми, по-перше, повинні мати общення з Богом. Це перше, найперше, що нам необхідно знати. Общення з Богом проходить через те, що ми починаємо в Бога іменно молитися до Нього, славити Його і просити прощення, бути в смиренному дусі для того, щоб ми могли показати свою немощ. Немощ іменно духовну, щоб Бог нам допоможе. Тобто робити з Богом ми повинні разом на своєю душею. З одної сторони Бог, з другої сторони ми, і тоді ми продвигаємося по духовній лінії, іменно в духовному плані. І ще є общення, у нас є общення з дітьми, общення з друзями, общення на роботі, везде. Тобто ми отримуємо іменно духовне відкликання в тих людей, з якими ми маємо зв'язки. Тому для нас це необхідний елемент нашого життя, хто живе в світі. Тобто іменно не знаходиться там десь іменно в таких місцях, де він сам знаходиться, молиться. Тобто якщо ти знаходишся іменно в мирі, як говориться, то ти повинен іменно мати це общення зі всіма. Тому воно дає тобі духовну підтримку і духовну радість. І тому Бог так сотворив, щоб ми могли общатися між собою, щоб ми могли доносити друг до друга якісь ідеї, і ці ідеї могли воплощатися в якісь наші проекти, якісь наші діла, якісь дробні начинання. Тому для нас важливий елемент нашого буття – це іменно общення з навколишнім світом. Зараз, на сьогоднішній день, коли прийшла цифрова цивілізація, коли світ наповнився технологіями, дуже багато якби людей відійшли від іменно цих основних основоположних іменно спрямувань свого життя. Люди почали усамітнюватися іменно на першому місці для них стало іменно телефони, комп'ютери і другі технології, іменно які відводять людину від того, що творець заложив людині. Тому людина, яка усамітнюється, йде до Бога, сидить в печері і молиться Богу, це іменно людина, яка духовно заряджається. Людина, яка іменно зв'язана з тими технологіями, і вона іменно тільки бачить смисл і направлення свого життя в цьому, не бачить ніякого духовного просвіту, і людина в своїх головах, в голові держить іменно це все, іменно ці всі моменти, що зв'язані з тими технологіями, і вона не може стати вільною як сама по собі, тому що вже воля її забирається. Тому багато які залежні від комп'ютерних ігор, від телефонів, від комп'ютерів, які хворі вже, які знаходяться і в лікарнях, які цього не замічають, але вони є хворі. Тому для людини важливо в определений момент знати, що цей весь матеріальний світ, який приходить до нас, він може мати нас якесь влияння в тому, що ми можемо цими речами пользуватися для нашого якогось там блага. Але це не повинно бути основою нашого буття.
Ми можемо, іменно кожна річ має своє назначення, але ми в душі повинні мати ще іменно частину своєї душі для того, щоб жити духовно. Тому що без духовності ми не можемо спастися. Тому що іменно общення з Творцем це повинно займати нашу іменно велику частину нашого буття. Тому що очищення серця від всіх поганих помислів, очищення нашого ума від помислів, які на нас находять, мають іменно на цілі, щоб людину освятити, щоб людина була іменно похожа на Творця в тому відношенні, що вона не мала тих сильних страстей до мира сього. Якщо ми іменно входимо в цю систему матеріальну і не бачимо кінці тунеля світла тоненького, яке пробиває повністю все, то ми зайдемо в чорний тунель, в якому не буде вже, з якого не буде ніякого кінця виходу. Тому оцей весь світ матеріальний на нас налягає тим, що іменно коли Господь постився 40 днів, і коли його сатана вивів на гору і говорив, що я дам тобі іменно прикраси весь світ оцей. Тобто нечистий нас іменно бере на тому, що ми заглублюємося в ці матеріальні проблеми, матеріальне життя, матеріальне все, і ми стаємо плотськими. Для нас вже стане основне прийти з роботи, поїсти, подивитися телевізор і мати якесь іменно невелике зобщення з малим кругом людей і все і так проживати своє життя. Тобто, не познавши Творця, ми не можемо війти іменно в Царство Небесне. Господь в Євангелії чітко про це сказав. Хто не зі мною, той проти мене. Хто не п'є моєї крові, не їсть мого хліба, той не може війти в Царство Небесне. Тому для нас важливий момент поняти іменно матеріальну, чому ця матеріальна основа стала для нас основою нашого життя. Ми не тільки говоримо про іменно технології, які іменно тут є. Дуже це багато уявляє людей. Ми говоримо про другі речі, які зв'язані з матеріальним світом. Тобто ми повинні мати іменно мудрість, середній шлях проходження цього всього. Тому для нас важливий момент нашого життя іменно матеріальний світ поставити на своє місце, духовний світ на своє місце, щоб кожна сторона не могла іменно вліяти на наше буття. Тобто сторона матеріальна не залишала в нас духовного. І для нас важливий елемент іменно прийти до пізнання того, що ми в цьому світі не одні, що є ще другий духовний світ, і іменно друге духовне життя, яке повинно іменно нас встрепенути в нашій духовності. Для нас це важливо, для кожної людини це важливо. В незалежності тому, на якому іменно ступені людина знаходиться в ієрархії цього життя. Чи вона проста, чи вона багата, чи вона президент, чи вона начальник, вона повинна осягнути оцю
духовність для того, щоб мати іменно запоруку для вічності. І для нас це важливо знати, і ми повинні про це думати, щоб Господь завжди прийшов до нас, і щоб ми могли разом з Ним, іменно бути в Царстві Небесному, якому не буде кінця, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.